Пані Аліна – мама 5-річного Данила. Ділиться, коли дитячі садочки почали працювати хоча б частково, радості не було меж. Я дуже задоволена, тому що мій син, от ми хворіли, тиждень не ходили, вчора йому сказали, що синочок, завтра йдемо до садочку. Він сказав, фух, нарешті, тому що йому дуже подобається. З нею погоджуються інші батьки. Ви знаєте, для мене, як працюючої мами, навіть цих 4 години – це дуже за щастя, тому що дитина тут і навчається, і з нею займаються. Нині у Дніпрі працює 175 закладів дошкільної освіти, з них 52 – у змішаному режимі. Садочки у нас всі працюють за дистанційною формою навчання, а в змішаному режимі розпочали роботу ті заклади, де облаштовані на простіше укриття відповідно до вимог, до споруд цивільного захисту. Такі садочки працюють 4 години на день, без забезпечення харчуванням і без денного сну. У департаменті гуманітарної політики кажуть, це пов'язано з безпековою ситуацією в країні. Більше у нас дітки в садочках за змішаною формою навчаються, це ті дітки, які вже досягли 4-річного віку. І, звісно, через те, що вони більш дорослі, швидше можуть одягтися, вийти, спуститися в укриття. Лягати, спати, ми всі розуміємо, в укритті, можливо, не дуже комфортно буде під час повітряної тривоги піднімати діток, переводити в укриття. Це все ж таки такий процес не дуже комфортний для дітей. Фахівці запевняють, скорочений режим роботи не впливає на освітній процес, а батьки задоволені, що у дітей є можливість навчатися навіть у такий складний час. У них дуже багато різноманітних занять. Це і дрібна моторика, і англійська, і музичне заняття, і заняття з фізичного виховання. До них приходить окремо тренер, плюс заняття з вихователями в групі. Пані Аліна ділиться, за безпеку дитини не хвилюється, адже у садочку облаштоване укриття. Працівники закладу кажуть, освітній процес продовжують навіть під час сирени, проте у сховищі. Як тільки починає тривога, приходить повідомлення, вихователі кажуть слово «парасолька», і дітки вже знають, дітки спускаються в укриття, хтось з вихователів переносить обладнання, і освітній процес продовжується в укритті. У департаменті гуманітарної політики кажуть, до кінця 2024 року планують відкрити ще 30 дитячих садочків. Нині в них облаштовують укриття. Каріна Зіналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».